Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. І у нашій студії ми вітаємо Степана Хмару, громадського діяча, політичного дисидента, колишнього народного депутата України 3 скликань. Дякуємо, Степан Ількович, що завітали до нас, точніше на телеканал АТР. І давайте розпочнемо нашу розмову з того, що сьогодні, у ніч якраз 29 листопада на 30, відбувся розгін студентів на Майдані, які вийшли підтримати асоціацію з Європейським Союзом, тому що її 21 листопада 4 роки тому колишній президент України Віктор Янукович відмовився підписувати. Пане Степане, от перше запитання. Чи можна було уникнути справді тоді конфлікту? І чи не здаються вам дії влади тодішньої нелогічними? Тому що зараз багато говорять аналітиків, тобто не багато, дехто говорить, що в принципі цей Майдан міг затухнути, цей студентський, так? Можна було почекати тиждень чи два і не виводити Беркут на вулиці. Ну, ви знаєте, це так само, як можна порівняти, чи можна було уникнути розпаду Совєтського Союзу. То я вам скажу, що ні, тому що це була об'єктивна реальність. Він себе віджив, ну, це окрема тема. Так само тут, ну, звичайно, конфлікт міг бути пересунутий, адже це привід був. Тому що політику, яку проводив тоді уряд Януковича, влада так званих Донецьких, це була влада абсолютно антиукраїнська, абсолютно промосковська, і кадрова політика і так далі. Просто непідписання, навіть якби була підписана в Мінську угода. Знаєте, ми якось так сперечалися. У Вільнюсі ви маєте на увазі, так? Так, Вільнюс. Ще навесні. І весь час, що партія регіонів тоді агітувала, тому що Янукович переконав всіх, що потрібно підписувати угоду з Євросоюзом. Я тоді висловлююся з друзями, коли ми дискутували, кажу, по-перше, я не вірю, що Янукович підпише. Не вірю. На 99%. О, це колишні мої друзі з першого скликання, народні депутати, і така була розмова. І вже близько до того, знаєте, до Вільнюської зустрічі, ну, всі вже чекали, нам, мабуть, підпише. А чому ви не вірили, так? От для більшості народу українського це було великою несподіванкою, так? Тому що, ви розумієте, ну, треба було знати настрої тих політиків, які входили в партію регіонів. Зокрема, це Донецький клан, який саме був підбір таких людей, переважна більшість яких мала відверто антиукраїнську, антидержавну позицію. Насамперед в гуманітарній сфері, тобто то, що стосується ідентичності українців, української державності і так далі. Ще в певних економічних питаннях вони могли б піти на це, але всіх інших ні. Тому рано чи пізно цей конфлікт був би. Тим більше, ми ж не забуваємо, що всі державні структури фактично вже були взяті під контроль Москвою безпосередньо. І Міністерство оборони, і Служба безпеки України, і міліція. Тобто Москва брала владу в свої руки через взяття під контроль державних структур. І тут формально, навіть якби Янукович підписав, то вони ніколи не виконували тих умов і зобов'язань, які передбачені були в цій угоді. І все одно цей конфлікт був би виліз на поверхню. Я правильно розумію, що рано чи пізно такий виступ народний би стався, так? Абсолютно. Тому що зовні би навіть, якщо би була підписана асоціація... Тому що це в розріз йшло з інтересами суспільства, якраз саме, скажімо так, українців.
більш свідомої частини і активної частини суспільства. Суспільство з тим би не погодилося, а ці вони ж не збиралися проводити українську, навіть не то, що українську, проукраїнську політику. На вашу думку, теперішня влада є українською, проукраїнською і працює в правильному векторі зближення з Європейським Союзом? Сьогоднішня влада є мафіозною. Це є раз. А мафіозна влада не може бути українською за визначенням, тому що вона діє всупереч інтересам України. І соціально-економічні... Але попередня також була мафіозною, Степан Нількович. Так. А ця не дуже відрізняється. Вона за певними формальними ознаками. Ну, наприклад, Янукович добре знав кримінальний жаргон, а Порошенко знає англійську добре. От це суттєва різниця. А так, у них інтереси одні. Це люди, в яких цінностей немає, яких немає нічого українського. Для тих збагачення було, для тамтих було збагачення і для тих. Президент, на жаль, не хоче виконати свої зобов'язання, передбачені Конституцією. Чи не хоче, чи не може, але головне, він насамперед використовує владу для власних інтересів, передусім для збагачення. І така його кадрова політика, таке його оточення. Тобто ця шайка управляє країною за принципами, за законами мафії, а не згідно Конституції України. Подивіться, у нас Конституція не ставиться в ніщо, якщо потрібно їм зробити щось, що їм на їх розсуд вважається потрібним. Розумієте? От тому я різниці, принципової різниці не бачу. Є формальна різниця, але не принципова. Ви політик з великим досвідом, так? Чому в Україні вже понад 25 років не може народитися політична еліта, на вашу думку? Ну, ви знаєте, це питання і просте, і складне одночасно. Суспільство було дуже підірване. Ви знаєте, з якого середовища, може, молоді не так знають. Я то дуже добре знаю, що таке був Совєтський Союз. Я трошки знаю. А я це дуже добре знаю, бо все свідоме життя, як кажуть, прожив, як кажуть, в Совєтському Союзі. І не знаю, що заплановано було знищення української нації, в принципі. І тому планомірно застосовувалася політика етноциду щодо українців, включно з геноцидом Голодомором. Тобто, включаючи і фізичне знищення, і духовне знищення, і фізичне знищення еліти і так далі. Тому відразу вона не могла народитися, але та слабка еліта, яка все одно була, її була перегороджена дорога на старті нашої державності із-за допущених певних тактичних помилок, які спричинилися до стратегічних наслідків. Що я маю на увазі? Ви знаєте, перші відносно демократичні вибори до парламенту у 90-му році, це було явище, тому що 70 років в Совєтському Союзі ніяких виборів не було, була тільки фікція. А це вже були менш-більш демократичні, і треба було цей процес розвивати. Але, значить, далі, щоб формувати відповідну владу і давати дорогу українській еліті, приводити її до влади, бо все-таки кадри були. Росіяни, треба було їх звести. Тому потрібно було змінити співвідношення сил у Верховній Раді. Тому що в 90-му році на виборах, де ще Компартія мала достатньо сили, керувала процесами, вони мали в Верховній Раді понадконституційну більшість. 340 комуністів були народними депутатами. Переважно це люди номенклатури, не просто члени партії. Ось. І для того, щоб змінити ситуацію, потрібно було, і, до речі,
Така група у нас була в Народній Раді, нас 13 чоловік, так би мовити, мої однодумці, які ми відразу після ухвалення декларації про державний суверенітет, ми заявляли, що це скликання Верховної Ради свою історичну місію виконало, і нам потрібно зараз боротися за більшість в парламенті, тому що від того залежить, яка буде влада реальна, тобто виконавча влада. Тому що уряд формує Верховна Рада, парламент. На жаль, нам це не вдалося зробити. Власне, я і ще кілька народних депутатів з нашої групи брали участь в безпосередній студентській акції на Майдані. І підтримували, я навіть якісь відношення мав ще до того, коли вона готувалася. Я знав, що вона така буде, тому що контактував з студентським братством, знав, тоді запізнався з Маркіяном Ощишиним, який був один з організаторів цієї акції. І ось головне завдання цієї акції було, тобто зміна влади. А зміна влади – це перевибори Верховної Ради, бо змінити, запустити зміну влади, системи влади неможливо було без зміни співвідношення Верховної Ради. На жаль, тоді цього не вдалося зробити, тому що, на жаль, треба сказати, а верховоди з Народного Руху не підтримали. Не підтримали студентську акцію, не підтримали перевибори Верховної Ради, і їхні інтереси збіглися з інтересами компартійної номенклатури. Ви маєте на увазі революцію на граніті, так? Так, так. І оце, чому я на тому детальніше зупинився, бо це була стратегічна помилка, від якої залежав подальший хід нашої історії новітньої, розумієте? І ми то сьогодні, як кажеться, відхаркуємо кров'ю. Ось. Могло бути інакше зовсім. От зараз молоді політики, так, які не представлені у парламенті, я мав з ними розмову, і вони казали, що якщо б існував закон про імпічмент президента, то революції можна було уникнути як помаранчевої, так і Євромайдану. Ви погоджуєтеся з цією думкою чи ні? Ні, не погоджуюся. Не погоджуюся. Ну, це вони молоді і наївні. Не закон керує, а ті організовані сили, які можуть задіяти. Ну, добре, якщо так, то чому? Де та сила, яка мала би змусити дотримуватись Конституції? Адже в нас влада дуже часто, в тому числі Верховна Рада і президент, який є гарантом Конституції, він повинен доглядати за тим, щоб виконувалася Конституція. А цього не робиться. Тому буде закон чи не буде. Звичайно, це закон потрібний. Але це не так закон. Справа в тому, що процедура імпічменту президента прописана Конституцією України. Тому, якщо навіть би прийнятий був нормальний, бо та процедура, яка є в Конституції... Це стаття 111 Конституції України. Вона є нереальна. Так. Фактично, вона блокує фактично. Вона дає гарантії президенту, що він реально недоторканий. І в законі змінити це не можна. Це мусово змінювати тільки в Конституції. Або зовсім вилучати цю статтю, або переписувати зовсім по-іншому. А якщо закон прийняти, де нормальна буде процедура прописана, то він буде заблокований як антиконституційний, тому що він буде суперечити цієї статтею 111 Конституції. Розумієте? Так що, ну, але це спроби відвести в сторону, обдурити. Але на вашу думку, от зараз теперішні політики, вони не займаються політиканством? От у нас в студії буквально на днях був колишній суддя Конституційного суду, досить поважний, з 2005 року він працював з 96 по 2005 рік він працював, я перепрошую, і він сказав, що оці всі законопроекти, навіть законопроект народного депутата України Юрія Дерев'янка, він під собою нічого не має. На загал люди не розбираються в тому, в законодавстві, і каже, що закон про імпічмент. Про імпічмент. І цей законопроект, навіть якщо він буде прийнятий, він
нічого не змінить, тому що потрібно міняти до законопроекту Конституцію. Так я ж це щойно тільки сказав. Я, до речі, Моє запитання в тому полягає, чи це не є політиканством просто зараз на даному етапі, і це ще раз свідчить про те, що ми не виховали політиків як українське суспільство. Ви розумієте, брак досвіду у політиків сучасних, які є в реальній політиці, скажімо, у Верховній Раді і так далі, дозволяє, я маю на увазі тих нормальних, не, як кажуть, які вважаємо позитивними, брак досвіду дозволяє ними маніпулювати і займатися шахрайством. І от підкидають такі, знаєте, громовідводи. То про закон про імпічмент президента, то закон ще там якийсь і так далі. Відволікти від головного. А тут потрібна організована сила, щоб чітко визначили стратегію боротьби за зміну ситуації в Україні. Ну, як ми кажемо, системи влади в Україні, знаєте. Це має бути продуманий пакет заходів тактичного і стратегічного. Ви маєте на увазі, щоб існувала противага, так? Ну, звичайно. Так як в Сполучених Штатах Америки. Тобто і гілки всі ідей були незалежними, так? Від президента. Так, але і для цього, розумієте, відразу все перескочити не можна. І тут потрібно чітко мати певні перемоги. Перемоги відразу, ну, важко, щоб великі були перемоги. Треба мати конкретні, так би мовити, тактичні, а дуже важливі для суспільства перемоги. Ось, дивіться, приклад приведу. Так звані комунальні тарифи. Це не просто ганьба, це знущання, це блюзнір, це наруга над людьми, тому що ви маєте на увазі високі комунальні тарифи, так? Вони не мають жодного, так би мовити, економічного підґрунтя. Це просто здирство. Це знущання і насмішка над людьми. Але це вимога так, і Міжнародного валютного фонду Європейського Союзу. Неправда. Міжнародний валютний фонд нічого не вимагає подібного. Міжнародний валютний фонд вимагає збалансуйте бюджет, прибутки і видатки. А як ви це будете робити? Це ваша справа. Але наша влада, яка, наприклад, уряд, що попередній, що нині Гройсмана, це абсолютно безграмотні уряди. Де їх програма економічного розвитку, конкретна програма економічного розвитку України? На близьку перспективу і на дальшу. Особливо на близьку. Ну, здається, зараз на 3 роки планують бюджет, так? Вперше прийняти програмування на 3 роки. Не сам бюджет. Це мають бути чітко визначені пріоритети розвитку. Яка має бути наша економіка, яке наше місце у міжнародному розподілі праці, наші ринки і так далі. Пріоритети, що ми розвиваємо, які галузі, розумієте? Нічого цього нема, тому що сидять в уряді, ну, малограмотні люди. Просто малограмотні люди. Я вже не говорю там, наскільки вони корумповані. Ну, це окрема тема, я про це не тема сьогоднішньої нашої розмови. Але я не бачу грамотного уряду, немає цієї програми розвитку, розумієте? І якщо би така була програма, і певні проекти пріоритетні готові були, то б знайшлися інвестори. Як внутрішні, так і зовнішні. А під що будуть давати інвестиції? Скажуть, дайте нам гроші, бо ми хочемо розвивати. А що ви хочете робити? Які ви заводи, яку ви галузь будете розвивати, які ви заводи плануєте побудувати, на які ринки розраховувати. Все має бути прописано. Тоді інвестор знайдеться, він побачить реальність проєкту і знайде там свій інтерес. У нас цього немає. Степан Ількович, 3 революції, так? Революція на граніті, я її також назву, помаранчева революція, Євромайдан. Чи не забагато на чверть століття для України? То не в революції. Я вважаю, що це єдиний революційний процес і не завершений. Бо якщо б він був завершений, це значить була б корінна зміна системи влади. Системи управління державою. І він не повторився, так? Звичайно. І на вашу думку, ще буде одна революція? Якщо не буде спроби змінити
революцію, змінити ситуацію в державі, то ми можемо втратити державу. Ви розумієте? Ми сьогодні під такою загрозою, як ніколи. Нинішня влада абсолютно не здатна забезпечити безпеку України, насамперед, зовнішню, внутрішню. От. У нас і небезпека, що боротьба наших ворогів, насамперед нашого стратегічного ворога Росії, за зруйнування української держави, зараз переноситься на внутріукраїнське поле. Нас не будуть атакувати. Знаєте, ці недалекоглядні політики, які кажуть, що Росія піде великомасштабної воєнної операції. Ні, Росії це не потрібно. Росія має і просовується, вона має президента послушного, вона має Медведчука, наглядача за Україною, якого готують привести до влади з його клікою. Ви ж подивіться, які процеси реалізації. Йде атака. П'ята колона абсолютно спокійно себе почуває, працює, починаючи від парламенту, в так званому опозиційному блоці, відламках колишньої партії регіонів. Вони ж працюють, це п'ята колона. Ви розумієте? Ви подивіться, які антидержавні їх дії, яка агітація постійно йде без перерви і так далі. І через масову інформацію це роблять. І п'ята колона процвітає, і в мене є таке враження, що це по домовленості з кремлівським керівництвом. Очевидно, на самих початках, ще в 2014 році, якісь домовленості Порошенка з Путіним були на цю тему, тому що, бачите, Медведчук при ділі, Кучма при ділі, і в Мінську якраз підібрали тих, кого рекомендував Путін. Степан Ількович, не можу вас не запитати наступне. Ви політичний дисидент, так? Понад 7 років ви відсиділи в таборах на Уралі. Так. Тобто слово патріотизм вам знайоме не з теорії, так? Ви його якби засвідчили на практиці. Ви бачите в Україні справжніх патріотів, які можуть розділити патріотизм від шкурних інтересів? Ну, ви знаєте, самі події показали, я вам скажу так. Ми не говоримо про тих людей, які пішли на Схід воювати, а які, наприклад, перебувають в Києві і перебувають там в парламенті. І які говорять, що ми патріоти. Ні, патріотизм не визначається словами, він визначається діями. І такі є в парламенті. Їх, на жаль, дуже мало, але є і в парламенті. Вони були і на фронті, і в парламенті, і так далі. Так що є. І я думаю, що все-таки суспільство, не дивлячись на неуспіх наших і незавершеність нашої революції, 3 її етапи, і так вона і не завершилася, все одно суспільство розвивається. Тому що якби була така інтервенція, скажімо, на початку 90-х років, то я дуже сумніваюся, щоб знайшлася така сила, яка б пішла зі зброєю в руках, щоб припинити російську агресію. Це могло б не бути. А тепер, бачите, це означає, що все-таки ті роки не пройшли марно. Суспільство розвивається. На жаль, та так звана еліта, та, яка себе називає, яка захопила владу, ця мафіозні ті структури, які не дають владу випустити. Тому що Кучма підібрав, як кажуть, привів Донецький частину мафії. Донецька перетрансформувалася і разом тепер з Порошенківською все одно управляють Україною. Це чисто мафіозне управління. Ось. Тому, звичайно, суспільство мусить знайти способи і сили, щоб з тим покінчити. Зміна влади якісна зміна влади має відбутися. От ви у свій час ви підтримали партію колишнього президента Грузії Міхаїла Саакашвілі «Рух нових сил». Все правильно я говорю. Чому? Тому що він правильні речі говорить. Він дуже правильно говорить про ті загрози і їх джерела в Україні. Головні.
Я деталі не беру, головні. І він це щиро говорить. І він розуміє, він не приховував це і сказав, що він грузинський політик. Але він українець, тому що боротьба за Грузію не може бути успішною без боротьби за Україну. І якщо Україна впаде перед московським ведмедем, то Грузія, ні Молдова, ні Білорусь, вони не витримають. Хоча Білорусь так вже майже Але в Україні також дуже багато політиків, які перед своїм приходом до влади чи в парламент говорили правильні речі, а потім таке велике розчарування було в українському суспільстві. Говорити мало, але він говорить, він конкретно називає джерело. Він називає це. І він говорить, що треба припинити це, потрібно припинити використовувати владу для розграбування України. Інакше, якщо це не зупинити, то далі нема про що говорити. Степан Ількович, ми з вами продовжимо розмову вже за кілька хвилин, тому що зараз на Майдані зібрались десятки людей з організації «Коаліція учасників помаранчевої революції». Вони заявили, що переходять до рішучих дій та вимагають від влади повідомити про те, як покарали винних у побитті студентів, вбивстві Небесної Сотні та розгоні Майдану. І зараз на Майдані знаходиться наша журналістка Вікторія Аблязова. Вікторія, чи чути нас? Розкажи, будь ласка, що зараз відбувається? Біля Стели Незалежності маленький мітинг. Сьогодні людям не дали принести колонку, і вони говорять з гучномовця, розповідають, що обурені тим, що зараз відбувається в країні. До цих пір не розслідуване побиття студентів на Майдані 30 листопада, не розслідувані події самого Євромайдану, розстріл Небесної Сотні. Це свавілля, яке, на думку людей, які сьогодні тут зібралися, творилося всі події Євромайдану. Вони поки хочуть говорити зі сцени, далі ж планують піти до апарату президента і вже там просити, аби гарант Конституції сказав їм, чому до цих пір не розслідувані події, які відбулися 4 роки тому, 2013 року, 30 листопада. Нагадаю, 21 листопада ми були тут, ці самі організатори, вони тоді хотіли поставити тут палатки, втім, це зробити їм не вдалося. В результаті 2 рази виходила поліція, другого разу поліція виходила, коли один з активістів підпалив шину. Тоді хотіли залишитися тут і тиждень чекати, аби сам гарант Конституції вийшов до них і сказав відповіді на їх запитання. Ключове запитання, чому до цих пір ніхто не покараний за розгін Майдану. Тепер же планують піти під президію. Ми поки залишаємося тут і чекаємо, що ж буде далі. Студія. Дякуємо Вікторії Аблязовій, нашій кореспондентці, яка зараз знаходиться на Майдані Незалежності. Я нагадаю, що там зібралося декілька десятків людей з організації «Коаліція учасників помаранчевої революції». І питання вже до вас, Степан Ількович. Чому, на вашу думку, досі усі ці справи не є розслідуваними і, більше того, винні не притягнуті до відповідальності? Ну, ця недоброчесна влада, вона це свідомо робить. Тому що якщо будуть переслідувані ті, хто чинив наругу репресій над людьми, то хто потім буде виконувати злочинні накази від нинішньої влади, яка діє злочинними методами, і вона готова віддавати злочинні накази. Саме із-за цього ні судді не звільняються, ні просто не то, що дали, а вивезли садовника з України, який командував Чорною ротою, пам'ятаєте? Дмитра Садовника, так. Да. Ось. І суддя Волкова не покарана, яка випускала його з-під варти. Тобто це все робить, це не помилки, це свідома злочинна політика. Це мафіозна політика, яка боїться народу і тому хоче, щоб дати... Ну, якщо будуть покарані ці, хто знущався над людьми, то хто потім буде виконувати наказ? З працівників міліції, спецпідрозділів там, і з Національної гвардії. Ніхто ж не буде виконувати злочинні накази. А влада
боїться народу. Ви ж дивіться, як переслідуються планомірно представники добровольчого руху. Він практично знищений. Він розпорошений, лідери частина за ґратами. Ну, але багато також офіційно перебувають у структурах провладних, так? Наприклад, у складі Міністерства оборони або у складі Міністерства внутрішніх справ. Вони розпорошені, так само, як поодинокі люди прийшли в Верховну Раду. Але оскільки немає їх, ви розумієте, але окремих частин немає. Так само, як територіальні оборони, їх можна було перетворити, і вони могли стати основою територіальної оборони, якої взагалі в Україні немає. І це велика небезпека. Але Порошенка це не цікавить. Я знаю, що дуже часто от люди задають, такі ніби вважають себе патріотами, очевидно, вони такими є за своїм духом, але за своєю суттю недалекоглядним. Бо кажуть, не зачіпайте Порошенка, бо цим скористається Путін, Кремль. А так він і користується. Кращого союзника немає. Медведчук пошту возить, і директиви возить, знаєте, з Москви до Москви і так далі. Чому досі Росія не визнана агресором? Чому ми не ведемо наступ на дипломатичному рівні, міжнародному, для того, щоб створювати антиросійський блок? І в світі ж не визнають Росію агресором. Росія просто як миротворець, який допомагає повстанцям на Донбасі. Ви розумієте, яка ситуація? Парадоксальна. І це повинні Порошенка. На вашу думку... Тобто це змова очевидна, це зрада державна зрада. От і все. На вашу думку, влада має розуміння того, як повернути Крим? Чи що робити із територіями Донбаської та Луганської областей, які зараз є непідконтрольними Україні? Влади це не цікавить. Влади цікавить, як сьогодні можна побільше заробити. На контрабанді, на розкрадання бюджету, на переорієнтування грошових потоків, так би мовити, на свою користь і так далі. Це владу не цікавить і ніякої програми нема. Тому вони як попугаї. Бачите, що в Мінську альтернативи немає. Ну, Мінськ, так званий Мінський домовленості, ну це ж план Путіна по зруйнуванню, по планомірному, поетапному зруйнуванню України. Я не буду зараз аналізувати, всім відомо, хто забув, то хай гляне, що там написано і в якій послідовності. Це план зруйнування української держави, як такої. І Порошенко весь час повторює, що це альтернативи цьому нема. Зараз єдиний тільки план – миротворчі, хоча це не вирішення, тільки миротворці, не вирішення питання. А плану, як це робити, цього немає. Немає в нас плану. І не можна говорити, що тільки дипломатичним шляхом можна змінити. Ні. Влада мала б сказати, ми будемо застосовувати всі можливі засоби для повернення наших територій. А всі це які, окрім дипломатичних? А всі це, починаючи від юридичних, а це визнання агресора, так? Політичних – це пояснення, відповідне роз'яснення, що таке агресор. Дипломатичними – це вже, що ми говорили, на міжнародному рівні. Це намагання підключити, заставити все-таки працювати, допомагати Україні учасників Будапештського меморандуму, крім Росії, тому що ті ж решта то залишилися. Але влада навіть не звернулася до учасників Будапештського меморандуму з пропозицією провести своє зібрання і шукати засобів, як припинити російську агресію. Чому влада не звертається? Тому що вона не визнає це зовнішнім конфліктом, російською агресією. А обов'язки гарантів Будапештського меморандуму стосується зовнішньої агресії, а не внутрішніх конфліктів. В нас же АТО це
то саме, що говорить Росія. Це боротьба з тероризмом, це внутрішній конфлікт. Ми ніби боремося з якимось тероризмом на території України. І так боремося, що аж лінія фронту є вибудована. Ну це абсурд взагалі. Розумієте? Тому не думайте, що вони не розуміють, що там ці радники президента і сам президент Порошенко, вони все чудово розуміють. Але вони нічого не збираються робити. Бо для них пріоритет – це якнайшвидше збагачення і якнайбільше збагачення. Чи настане час, коли в один день Степан Ількович прийде на телеканал АТР і скаже: це Україна, яку я хотів бачити, за яку боровся, за яку відсидів, і це є влада, яка справді є українською і яка дбає про своє суспільство. Степан Хмара вірить в цей час? І чи він застане його? Я хочу застати такий час, коли я побачив, що влада дійсно в правильному напрямку веде Україну. Веде до зміцнення української держави, де поставлена мета, що Україна має бути найпотужнішою державою в Європі. До речі, те, що правильно каже Саакашвілі. Він чудово розуміє силу і міць України. І він розуміє ці загрози, що зупиняє і так далі. І я ще раз кажу, що чому я підтримую Михайла. Тому що він ніколи не піде на змову з Москви, на відміну від наших урядовців. Але розумієте, тому ви підтримуєте Саакашвілі, але Саакашвілі є достатньо непослідовним політиком. Він в студії АТР говорить, що він не хоче очолювати уряд і не хоче ніякої політичної посади. Через 2 тижні він говорить, що він готовий очолити уряд. Тобто його послідовність тут під великим знаком питання. Плюс до того, якщо ви підтримуєте Михайла Саакашвілі, то чому його не підтримує зараз суспільство? Тому що в рейтинги його навіть не включають. Чому от такий дисбаланс між вашою думкою і суспільства? Я вам скажу, так. Ви розумієте? Справа в тому, що Саакашвілі говорить ті речі: так добре, українці, приходьте, політики, ставайте. Він же не може бути ні президентом, ні народним депутатом, але давайте використайте і разом з ним його харизму, його, так би мовити, енергію, разом в одному руслі боротьби за Україну, за її свободу, за її майбутнє. Чому ж відкидати? Чому кричати і там поливати брудом, як це багато хто робить з наших політиканів? Саакашвілі ніколи на змову з Москвою не піде. Ніколи. А наші я не гарантую. А то, що президент в якійсь мірі співпрацює з Москвою, ну, знаєте, і торговельні відносини і так далі, мафіозні. Ну, проста об'єктивна реальність така, що мафія російська і українська переплетені. Подивіться, так званий бізнес російський процвітає в Україні і так далі. Що робить Новинський тут? Ну, слухайте, Новинський. Ну, я не хочу вже говорити про багатьох інших. Смотрящий за Україну від Кремля, який, до речі, і не має права бути депутатом, бо він не прожив певну кількість років, коли обирався депутатом. Але ж свій час Порошенко клопотався в 12-му році за те, щоб йому надати громадянство України. Будучи міністром економіки. Коли він був міністром економіки. Розумієте? Ну так про що ми говоримо? Оце і є. Хай не пряма, але зрада все одно, яка веде до руйнування України. А чому ви кажете суспільство? Ну, суспільство не реагує, ви розумієте? Я не можу збагнути, чому воно, наприклад, не реагує на те, що з них шкуру здирають. Абсолютно не співставні, не співрозмірні, економічно обґрунтовані тарифи. То, що задіває людей заживе і просто знищує їх життя. Бо вони останні здають, не маючи на достатнє харчування навіть грошей. І вони не протестують. Чому? Втома, рабство, рабський дух. Але цей шлях проходили інші країни Східної Європи. Рабський дух. Тому що, ви розумієте, в суспільстві 5% українців, а 95%, на жаль, ще малороси, які хочуть, щоб хтось за них боровся, а вони самі не вважають, що це їх теж обов'язок. Часом вони так бувають спалахи,
на емоціях вони вийдуть на Майдан. І то не дуже багато. В Києві 3 мільйони. Ви розумієте, якби так в іншій країні, так і познущалися над людьми, то 100 тисяч вийти на день і Степан все. Ількович, Де б дівся той Ахметов і ті всі інші ми вже мусимо хлопчики? завершувати. Дякуємо вам. У нас в студії був Степан Хмара, громадський діяч, політичний дисидент. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після новин.